На Тернопільщині перевіряють публічні закупівлі, у яких використовуються державні гроші. Цим займається спеціальна робоча група з представників СБУ, НАБУ, прокуратури та Нацполіції. Їхня мета – запобігти корупції в регіоні, виявити завищені ціни чи фіктивні договори. Край важливо на сьогоднішній день, щоб люди зрозуміли, в країні йде війна, кошти, які поступають в бюджети обласного рівня, місцевих рівнів, державного бюджету, вони повинні використовуватися правильно, з правильним спрямуванням і точно не повинні бути завищені ціни. На сьогодні представники групи проводять аналіз близько 5 тисяч закупівель. За 3 тижні роботи вони виявили порушення та відмінили тендери на суму майже у 100 мільйонів гривень. Кожна громада, вона ж це як самостійний організм, вона потребує різних там речей, закупівля там води, закупівля, для прикладу, не треба зараз сказати, що тільки води, там закупівля всіх, навіть канцтовари, і ті попадають під цей моніторинг тендерів. Всі тендери, де використовуються державні кошти або кошти обласного або місцевих бюджетів. Нами проводиться робота не тільки в рамках превентивних заходів, а також проводиться робота в рамках кримінальних заходів, тобто ми виявляємо кримінальні правопорушення, відповідно супроводжуємо кримінальні провадження, які несуть підґрунтя виявлення бюджетних коштів. В управлінні стратегічних розслідувань вже відкрито близько 20 кримінальних проваджень. Підозри оголошено 14 особам.